Хвилі землетрусу відчули на Буковині. У Чернівецькій області відбувся землетрус силою у 3 бали за шкалою Ріхтера. Це зафіксували регіональні сейсмологи. Де саме стався епіцентр стихійного явища, поки невідомо. Та у геофізичній обсерваторії ЧНУ повідомляють, трусило в радіусі 17 кілометрів від міста. Отакий землетрус він може дати десь, ви розумієте, якийсь такий місцевий ефект. Це глибина невелика в них, ну це місцеві розломчики фонять наче. Він може дати якийсь, якщо глибина невелика, там ну, порядка 5-8, може 10 кілометрів, він може дати якийсь локальний такий ефект, який буде відчуватися в межах якогось одного чи двох сіл, але не більше.